Розповім, які приховані та неочевидні ризики ви несете, якщо купуєте або продаєте машину по довіреності та не здійснюєте її перереєстрацію. Додивіться відео до кінця, щоб розібратися зі всіма нюансами. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Перший, найбільш небезпечний ризик полягає в тому, що довіреність – це односторонній правочин. Що це означає? Продавець, коли виписує довіреність, він підписує її самостійно. Ви, як покупець, не підписуєте довіреність. Єдине, що нотаріус завіряє підпис продавця, що це дійсно підписався він. Що це означає? Те, що довіреність – це не є договір. Відповідно, якщо з одної сторони продавець підписав довіреність і передав вам, так само зі своєї одної сторони продавець може скасувати цю довіреність в будь-який момент, в будь-якого нотаріуса на території України, коли він це захоче. На практиці, щоб якось залагодити цю проблему, часто при підписанні довіреності покупець та продавець підписують розписку про передачу грошей за конкретний автомобіль. Це не є 100% панацеєю при вирішенні проблеми, але зайвим це не буде. Другий ризик, який виникає, тягнеться як наслідок у зв'язку з першим ризиком. Ви, купивши автомобіль по дорученню, не стали власником автомобіля. Ви отримали право переписати автомобіль на себе чи на будь-яку іншу особу. Це тягне за собою наслідком те, що, наприклад, якщо основний власник автомобіля отримає арешт або отримає якісь борги, на нього буде відкрито виконавче провадження, то ці борги, цей арешт буде накладено на автомобіль, яким користуєтесь ви, але по факту власником є первинний власник автомобіля. І якщо цей автомобіль будуть вилучати через порушення первинного власника, то його у вас вилучать і довіреність не буде аргументом про те, що він вже є вашим. Вам потрібно його було переоформити ще до накладення арешту чи якихось обмежень. Фактично, єдиним способом зняття оцього арешту з існуючого автомобіля буде або подача первинним власником автомобіля в суд, або оплата боргів, які має здійснити попередній власник. В таких неприємностях із автомобілем єдиний спосіб – це звертатися в суд. Я вже зняв відео про те, як правильно звернутися до суду. Ви можете його переглянути на моєму YouTube-каналі. Посилання залишу в підкасті до цього відео. Третій неочевидний ризик, який є, він існує для продавця автомобіля. Ви, продаючи автомобіль по довіреності, передали його третій особі, яка, по суті, для вас незнайома, яка купляє у вас автомобіль. Якщо ця особа, наприклад, попадає в ДТП і втікає з нього, або, наприклад, її швидкість, перевищення швидкості фіксують камери автоматичної фіксації порушень, то саме ви, як власник автомобіля, будете первинним винуватцем всіх цих проблем. Звичайно, ви можете довести, що ви цей автомобіль передали в керування іншій особі, що ви ним не володієте, не користуєтесь вже давно. Це все можна робити, але це буде потребувати від вас додаткового часу, додаткових нервів, можливо, додаткових коштів, і у вас не буде 100% результату, що ви вирішите це успішно. Тому такий ризик, він точно існує. Четвертий ризик, який вкрай неочевидний, ви ніде в інтернеті не знайдете про це інформацію, але він є, це податковий ризик. В чому суть податкового ризику? Ви, напевно, що знаєте, що якщо ви продаєте один автомобіль в рік, ви звільнені від сплати будь-яких податків за цю продажу. Якщо ви продаєте другий автомобіль в рік, то вам треба сплатити 5% податок на дохід та 1,5% військового збору. Якщо ви продаєте третій та наступний автомобіль, там четвертий, п'ятий, десятий, то в такому випадку податок за таку продажу становить 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. На практиці це ось як може вилитися у проблему. Наприклад, в попередньому році ви продали автомобіль по дорученню, без переоформлення. В новому році, в цьому році, продаєте ще один свій автомобіль, який вам, наприклад, не потрібен, але той власник, який у вас купив автомобіль по дорученню, переоформлення зробив в цьому новому році. Таким чином, що виходить, він від вашого імені по дорученню продав автомобіль, і тепер ви самостійно продаєте автомобіль, і це вже від вашого імені буде друга продажа. А внаслідок другої продажі вже виникає 5% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Хоч ця ситуація сталася не з вашої вини, тобто переоформлення фактично було в попередньому році по довіреності і чисто формальності в цьому році в МРЕО,
але податок буде. А якщо ще буде продано і третій автомобіль, то податків ще буде більше. Тому на це вважайте. Деколи, наприклад, актуально виписувати довіреність тільки до кінця року, щоб не було цих податкових ризиків. П'ятою групою ризиків є різні життєві обставини. Якщо, наприклад, попередній власник автомобіля, який дав вам доручення на свій автомобіль, розлучається і дружина подала на поділ майна, то цей автомобіль, поки ви його не перепишете на себе, буде предметом поділу і може статися так, що дружина стане частково власником того автомобіля у зв'язку з поділом майна. Якщо попередній власник автомобіля, не дай Бог, помирає, довіреність скасовується автоматично у зв'язку зі смертю, і власниками автомобіля стають спадкоємці. Ну і не факт, що спадкоємці захочуть вам видати нову довіреність для того, щоб ви змогли переоформити цей автомобіль на себе. Ну і не варто забувати про строк дії довіреності. Довіреність так чи інакше виписується на певний строк, деколи це рік, деколи це два, деколи це три. Якщо строк довіреності закінчився, то єдиний спосіб поновити цю довіреність – це виписати нову довіреність від власника на вас, щоб ви мали право керувати, переоформляти цей автомобіль. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним, актуальним. Ви змогли розібратися про наслідки купівлі автомобіля по дорученню. І тепер будете добре знайомі із цими ризиками та врахуєте їх для себе. І відповідно запобігнете виникненню непотрібних вам проблем. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі. Я всі завжди перечитую і стараюсь відповідати. Ставте лайк цьому відео, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Обов'язково слідкуйте за новими відео, що вийдуть на моєму YouTube-каналі. Попереду ще багато цікавого. Побачимось в наступному відео.